Я буду сьогодні за модератора, в тому числі, можемо розпочинати наші такі громадські слухання. Ми порахували, щоб на всіх дорогах, які в нас є в області, так, покласти, скажімо так, де один слой, де вирівнюваний і зовнішній слой асфальту, тобто без втручання в основу, нам сьогодні в область треба 22 мільярди. Те, що на сьогоднішній день прийшло, це є 200 мільйонів. Якщо поділити 22 мільярди на 0,2, це ось за такий час ми зможемо відремонтувати з тими коштами всі наші дороги. Хто має нести відповідальність взагалі за контроль і стан доріг, як в місті, так і в області? Ви ж несете так же, що відповідальність? На комунальні дороги. Генеральні дороги? Ні. Просто дорожнє покриття не існує в нас. Це суцільна ямка. Чи не вважаєте ви, що більшість дорожньо-транспортних пригод, котрі стаються в нас в області, також вважають на вашій вині? По-перше, служба автомобільних доріг, є балансова тривога. Генеральний підрядник у нас є Оксана Віталіч, директор по болоту. І фактично здійснює ліковий ремонт його слова, ми здійснюємо технічний нагляд. При вашій цій конденції, ми цим цікавимося вже пророком, не ведеться технічний нагляд за виконанням ямкового ремонту, аварійного ремонту. На участках цих ремонтів ми не замітили, і це зафіксовано поліцією, не начальника участка дорожньої інспекційної дільниці, не начальника участка, не самого керівника. Тобто є питання, чому не ведеться технічний нагляд? Не може бути, щоб виконавка не було дільниці. Це є факт зафіксований поліцією неодноразово. Є відеозапис. Ми хотіли би все-таки перелік цих питань отримати від вас. Принести наручно, надіслати на емейл. Я сьогодні запишу свій лічний емейл. Кому треба, дам свій персональний мобільний номер. Скажіть, от так як ви засипаєте зараз, ну, організації підрядні, які роблять дороги, якимсь там аварійний ямковий ремонт, це суміш землі і щебеню, це по якихось нормах є чи як? Без в'яжучого матеріалу всякого. Це не є моя компетенція. Задавайте це або службі доріг, або підрядник, або була готова. Будь ласка, є це правдою, якщо нам виголосив наш прем'єр-міністр Гройсман, що немає проблеми в країні з виділенням коштів на ремонт доріг взагалі. Якщо цю тему заговорять, це винуваті люди, які за це відповідають на місцях. Чудово, якщо в нього цієї проблеми немає, то все, значить, має бути добре. Якщо там в будинку робиш ремонт, там тече дах, ти перше робиш дах, правда? Бо далі нема смисла робити. Так само от по всій тій дорозі Володимир-Волинський, ви проїдьтеся, я проїхав, я все відмічав ділянки, не треба повністю замінити. Де треба щебеневе покриття, бо латання отих ямок, воно нічого не змінить. Минулого року ми планували, коли приходили до формування планів, давайте на цей рік. На цей рік, на 17-й рік, ми взагалі планували трошки інакше. Ми будемо робити ремонт цієї дороги, хоча б як місць зараз. Володимир-Волинський, Новолиць, Володимир-Волинський, Луцьк, Коваль, Жовква. Ви бачите, що неможливо їхати. Буде робитися якийсь ремонт? Буде, але ЗСУ визначає участь. Олексій, ну я вам можу бачу, просто-напросто, без претензій. Ви їдете, чи хто-небудь, чи запитається, проїдьтеся цю дорогу раз і верніться назад. Відмітьте, де треба в першу чергу зробити. Підхід який, що на дорогах державного значення взагалі в полосі не повинно бути. Олексій задав запитання, і все ж таки я все рівно те саме запитання продублюю. Ну, іноді дивишся і ямки, так? Володимира до Луцька. Яке навантаження, всі прекрасно розуміють. Інколи можна закритими очима отак от їхати і знати, де, як об'їхати, де не можна виїхати на встрічку. І ви кажете, сума грошей. Ну, ніхто сьогодні не озвучує суму грошей, скільки грошей сьогодні вилітає в колеса. Сьогодні суїзмірюємо одне колесо десь 1,5-2,5 тисячі гривень. Якщо кожен зараз, я штук 5 привезу таких, привезе сюди на наступну нараду, то це буде найменша сума, яка сьогодні у нас чи використовується, чи не використовується, чи недоцільно використовується на ремонт доріг. Риторичне питання до Івана Івановича. Якщо люди їдуть по дорозі, і вони вже знають прізвище Мирка, і матюкаються до Мирки, то якщо їде Мирка по дорозі, до кого матюкається він?